271. Зараз ми з вами знаходимось поблизу об'єкту, як ми вважаємо, припускаємо поки що робочу версію 10-го століття. Об'єкт, як бачите, заглиблений, має такий вигляд котловану. І в цьому котловані, як можна побачити, виявлена велика кількість ям господарського призначення, а також пічки. Одна, ось друга пічка, ось рештки третьої пічки. Тут колись була ще одна пічка, четверта, ось п'ята пічка і шоста пічка. Пічки ці фіксуються за наявністю перепалених стінок, бачите, який колір помаранчевий, а також за наявністю так званої черені, тобто підлоги пічки. У деяких пічках збереглися щелепи так звані, тобто туди, куди загружалася продукція для того, щоб виготовляти хліб. Скоріше за все, споруда була або відкритого, ну, ми припускаємо, що вона була відкритого типу, тобто вона знаходилась під відкритим небом. І ці пічки призначалися для того, щоб випікати хліб для мешканців поселення, які тут розташовувались. А поселення тягнеться ще далі на захід, дуже велике було розмір. Це дуже рідкісне явище, я думаю, що Волині саме цим прославиться. Яка мета цього? Подивіться, яка тут стратиграфія, які шари тут є. Із цього шару Київської Русі от впущена оця яма, куток якої тут ми зараз вибираємо. Дуже гарно все видно. От зараз ми її виберемо, підемо далі. Нас цікавить щось більш давнє, ніж Київська Русь. От зараз ми на горизонті, на якому може піти доба бронзи, а то може неоліт, енеоліт. Просто я таке дуже рідко бачив, що тут, якщо картографувати пам'ятки археології, то тут не треба робити ніяких креслень. Просто ось берег річки, усі острови, які у заплаві цієї річки є, усі вони є пам'ятками археології. Це ділянки, де суцільний культурний шар різних епох. Мене звати Шарунас Суботавичус, я із Литва. Я в практиці тут. Я студент археології з Вільнюсського університету, третій курс. Для мене тут дуже цікаво. Там, я не знаю, тут знаходки дуже цікаві. Як бачите, тут у нас міститься інформація, яка написана об'єкт 66, шар 15. І от цьому шару, якому воно було виявлено, він супроводжується двома фрагментами кісток і кераміки. Деякі фрагменти тут будуть підклеюватись і можна буде встановити їх форму, діаметр, розміри і так далі. Вінця, денця, все це буде відбиратися і здаватися до музею.